У Новомосковську, що на Дніпропетровщині, окупанти ракетними обстрілами повністю знищили завод. У Державній службі із надзвичайних ситуацій області повідомляють, що вороги поцілили у 6 резервуарів для паливно-мастильних матеріалів. Нині пожежу вже загасили, а голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко додав, що окрім цього, ворог також атакував одну із нафтобаз області, а інформація щодо постраждалих поки уточнюється.